Українське село споконвіку було і лишається взірцем працьовитості, виваженості, мудрості і терпіння, оберегом кращих якостей та чеснот народу. Тут корінь його духовності та культури, давніх і добрих традицій. Просилося жити.
наше село. Сонце зійшло, а дівчата як заспівали, так одразу всі повставали. Ото соловейки! Тож то наші поліські соловейки! Тетяна Вітник з Білина! Світочка Сотник з Камінь-Каширського! Ковальська Наталка Гончар! І маленька Корошуха Світланочка Постернак з Шацька! Ой, а що то за люди вам не найдуть? Серпами, що то за дівчата такі? Певно, на поле зібралися. Слухай, кума, то ж то замшан дівки! Ой, в них, кажуть, в замшанах таке жито вродило. Хотіте, розкажу? Таке жито стоїть.
хороші співають. Ай, хороші, кума, а як музики локачинські грають. О, музики локачинські. Хороший, кажуть, що вже як того, як то його, ну як Аполлон. Кума, не Аполлон, а син Аполлона. І звати його Аршуліп Анатолій Аполлонович. І такою в залі є? Кажуть, Анатолій Аполлонович, ходіть до нас, хай люди на вас подивляться, хоч, ходіть. Ходіть до нас, хороший. Ходи. Чули, що в тебе такі заслуги перед сільським господарством, що тобі вже сьогодні аж заслуженого дали! То ми тобі принесли дари зимні. Все, що в селі самі виростили, то тобі будемо сьогодні і дарити. Дарим тобі пшеницю, щоб любив завжди свою молодицю! Дарим тобі жита, щоб всім сільському господарстві з тобою було добре жити! Даруємо тобі овес, щоб завжди на концерти збирався такий люд увесь. А ще я тобі дарую салату, щоб мав хорошу зарплату. І давав хорошу людям зарплату. І ще тобі укропчик, щоб ти був спритний, як горобчик. Даруємо тобі петрушку. Щоб ніколи не червоніли вушка! А ще даруємо апельсина, щоб управління Міністерства сільського господарства подарило тобі лімузина! Даруємо бурака, щоб здоров'я ти мав, як у бика! Кума, поможеш, хорошому чу. Даруємо ще тобі цибулю, щоб ніхто ніколи не показував тобі долю. Ще дали яблучко наливное, щоб ніколи не брав голову дурної. І дали морковину,
даруємо помідор, щоб кругом ти мав успіх і фурор. А ще даруємо лімона, щоб все тобі завше було моно. Даруємо тобі оберіг, щоб ти все сільське господарство беріг. І даруємо ківі, щоб в твоєму управлінні не були люди лениві. Даруємо рум'янку, щоб після концерту пішли на хорошу п'янку. А ще даруємо тобі пачку соку, щоб ваш начальник, людоньки, був здоровий ззаду, спереду і збоку. А до соку трубку, щоб тую молодицю, що тобі то все подарила, поцілував у губку. Урожай, то, що народило картошки, знаєте.
і бураків, і моркви, всього я стіко. Що думаю, ну де подіти? То не думає, де подіти є. Тільки про їдне думаю, ну каже, за дубію давай 100 грам кучі. То кажу, поїду сюди в обож, знаю, що моє двоє якесь начальство. Щоб сказали, куди те все подіти, той врожай. Скажіть, гадко, бо я знаєте, вкусне, що ж ми те видаєте мене, що я вкусне. Приїхала з дівчатами, думаю, може тут заспіваю хорошенько вам. То ви дайте, що посудєйствуєте кроню, що приїхали, забрали той урожай. То я ще пікачку в придачу дала, хідну, бо маю 25 голов. О, то вже співайте, дівчата, співайте, дещо. Ой, дощеко, поливайчеко, поливай, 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 поливай. Ні стежечки, ні доріжечки, не минай, не минай, не минай, не минай. Ой, дощеко, припусти, дай на наші капусти, вона на.
розвеселені. Ай, веселі? Думав, що розвеселені, так поспівали хороше. А як у вас знає, чого вони такі веселі? Бо вони живуть у селі Веселе Луцького району. Ай, кума, та й не тільки вони весело співають, а й живуть там добре. Бо кажуть, що в Луцькому районі такі хороші сільськогосподарські підприємства є. Ай, а заправляє ними. Хто? Знаєш хто? Хто? Валечка Стрелюк. Вітя Шумський. Такий хороший господар. Хороший господар. Добре, кума, в Луцькому районі. Але таких озер, як у Старовижівському, де в Луцьку не шукай, ніколи не знайдеш. Я тобі ще таке кума скажу. Що? Що такого озера, як в Кривному, то ніде немає. Так ось сідеш на березі, слухаєш, там оспівають. Там оспівають. Та вже й тут співають. Кривеня, Старовижівський район.
ходіть додому, ходіть додому. Найдоброго
Yeah.
Дякую! Дякую Господу Богу, що послав нам гарну погоду, щоб ми зібрали врожай хороший. Вийди, господарю, вийди, віночок з голови здими. Морпучка не перебрана. Може, то прийшли б мені, вибрали, то я вже помішечку дала б набрати. Родила, слава Богу, і ріпа вродила. Буде що хазяйство кормити. Але ще дровняк то трохи на зиму не вельми є. Та я, знаєте, ну як там, мені хату ще треба перебрати. Вже підвали звнили. Стара хата, яка там після війни спорусні. Я то старіша за хату трошки. Мене метрики царські ще з двома орлами. Я не вручую діти знаю. Ви те бачили картину худаки? Бачили? Я була тоже тоді, але на картині мене немає, бо я за дверима стояла. Правда, не грішу. А цю хату, яка не є, треба топити, дров немає. Та й знаєте, які там букви, але коли позбираю докупи. Та й написано, я взяла, щоб не думаєш, яка брехуха прийшла. За зетею, та й написано, що топлять соломою. Та цього, що то курчитка годує. Ну це є кури, я колись вся хвилина, курчак чи я. І казали, є тут. Якби вже розказали мені, як то топити солому, я вже вам свою курочку зарубала осінню, так. А діти, поки сюди їхати, я підлизалася до діда, пільня зарубала. Я не знаю, як у вас, а нас сині то тільки два рази рубають. Або як півіна капузиця, або як сам заслабієш.
то я зарубала. А мене яке те хазяйство? Є 5 півнів, 1 курка. Ну вже б я цьому чоловікові зарубала б тоді на курочку. Мене все спитають, а що то у вас бабка 5 півнів, 1 курочка? Кажу, знаєте що? Я замолу до того не знала, хай хоч вона порозкушує. Але своя домашня хатня бігає в дворі. Та це. І я не просто прийшла сюди, я дуже колхозниця. Я що в колхози дробила, то дробила, то постояла раку. І я льон вручну рвали, міндобри вручну сіяли, бульбочку купали і спували діти. А тепер якось так не спуваю. Прийдеш на веселля, то так, як то повдавлюваний. Кольори я знаю. А я під галаснісею була, я вже погодила. Тепер читаю в цій газеті, що, слухайте, ну, навіть корови під музику доять. Так, бо в хазяйстві Турика мені внуки покрестували. Нікінюка, тарарая. Під музику доярки доять, а самі ходять, як то з телевізора. Зубами понакрашені, що вже вони там роблять нерези. Я теж дояркою робила, була й поле та все, але ми пахніли, знаєте, полем, силусом, натурально. Ну, а ну, тепер нерезна. Та я й козою взяла корову вдома тримала, а потім така була стара стала, не роба корова була, кульгати стала, я її здала. Козу завела. Знаєте, якось перед річчю було не брешу. Каструльки винесла, щоб помити. Дід каже, я тобі зараз баб зроблю, що гонь на дворі буде. Та й так щось зробив, що й в хати пропало. Я поржні за черпачка в хлів, стала доїти до кіску. Поросятка пищить, кажу, зараз дам, чого тебе пищите, як кручане. Видоїла, дивлюся, молока нема. До мене вже щось зайшло. А знаєте, що я видоїла в друшляк. А потім ту козу все порвали, навіть шерсті не стало. Що? Все. Мене така корова була. Я така, знаєте, отам корова 2 відра дає в день. А я ніколи не хвалилася, що моя корова давала 2 відра в 2 неділі. Ніколи. Я не хаслива. І діти, я ще так хотілося за паї спитати. Так, за паї. Мене, бачите, забрали в нас паї, а нам дали пшонишу. А я дуже тако прочитала, що Вовая Степанова, Дрилюк, Дрилюшка, з хазяйства, як то вона дружба, так? 16 людей в Єгипет звозила за паї. Ну, я то, ну, ще я, де ще я такої не була? Я ще і там, і в Франції не була, не хто не знаєте, в Єгипті не була. Та я вже, а далі я прочитала, що Вітя цього Толіку Шумський з хазяйства, таке слово інтересне, рать. Така рать, брать, що таке все. Всі пайовика в машини подавав, жигулі, тенівізори. Добра така людина. І йому десь медаль вручили, орден за заслуги. Дай тобі Бог здоров'я, синок. А я вже, награждайте, не скупіться на слова. Ми робили те, що колись миндалічі п'яли, грудь розширали, тут не треба розширати. А миндалі вже співень ми давали. Або спасіба сказали, та й потім ми були раді. А я же, слухайте, ну, і цього так дбає за людей, Валерій грішить. О, як то 5 днів, так, Володимир Волинська, з району, те за людей гляди. Тепер, бачите, трошки, може, як на одне, як на це, то може трошки легше жити, хуляри знає. Бо в хазяйстві кучері чи кучері, який там, ну, як вони зветься, трактористи, там вже, каже, так за роботу блищили, десь якесь там пунктом трактори вправляють. Тракторами. Якби то ще мужиками на селі повправляли. Вже такі ходять сини, як слівки. До правди. Знаєте, діти, тут вже слава Богу. Що є такі чоловіки, як того, вони його сьогодні хвалили, він заробив. Він не те, що заслужив, він заробив цього Аполлонового хлопця Толіка. Так, Аршуліка. І сам хороший, справний, всіма хазяйствами в області керує. Та що вам, начальник
і гадяю, в чому бік. Дай Боже. А хлопці, як я в його є, Сережа Михайлович. Хоч і 32 роки було, дайте час. Десь воно зараз буде листопада 33. Я думаю, чи хто покличе мене на мене. Нехай не вже може після праздника. Хто його знає. Так. А як подивлюся, а цей ксенофон метру теж вже на ступені є. Слухайте, діти мене. Я хочу казати, що тримайтеся землі. І вам Бог здасть. Бо тихо вона нагодує. Так, і хочу я вас поздравити. З праздником прийшла, я мушу ся зробити. Тільки хутко, чотко, давай. Хутко, три слова. Діти, Кася, та водичко, Юрданечко, найстарша сестричко, миваєш гори, доли, коріння і каміння, умий і цих дітей однапасти, не дай добрим людям попасти. Я вам принесла квітки, то геть всім, давай сіфати, попелюстки розберете потім. О, і спасибо вам, що ви те є таке, що ви те от поля, от лугу, от пшенички. Сили ми набираємося, хліб святий даєте нам. А я же, я з вами як з родиною зустрілася, наговорилася. Та, давно бачилася. Я давно, давно через поличко, через слово, будьте здорові, то вам всім. Благодарю. Любов Шулігач, Ковен! Тобто, що видите? Тобто, кричу! Не стирайте! Косити, мати дочок жати, а хороший Мирон Сливка навчив синів грати. Як заграють іздубечно хороші музики, то в ті роки кавалерам тріщать черевики. Oh, no.
починається! Oh!
славної таке йдуть. Ви звідки, хлопці, будете? Хлопці, а Гурича Микола знаєте? Ой, кума, кажуть, що він у своєму районі повземель позабирав, всю худобу. Ти знаєш, кажуть, що все ото продукти, то все його. А я тобі скажу тако, якщо славний хазяїн, то хай і весь той район забирає, аби тільки людям коло нього добре жилося. А ви, хлопці, грайте, грайте! А після врожаїв що треба робити? Веселля справляти! Ой, то такі! Стоє в цьому дому! Запрошуємо на веселля! Влуком Гуту Боровненську Жашковичі!
квітів подарунок учасникам концерту від голови обласної ради. Шановні друзі, дорога родино, шановні земляки волиняни, я би так навіть сказав. Я, мабуть, скажу по секрету, і не буде це велика крамола, що мені більше сподобався концерт на Волині, ніж урочистості в Києві. Привітати мене. Я скажу, і всі зі мною погодяться, що сьогодні торкнулися ви, шановні наші митці, нашої особливої струни, душевної, нашого дитинства. Я сьогодні, коли слухав цей концерт, я весь був в той час, коли я був молодий, коли я був юний, коли я дійсно, як і на сцені було в один із номерів, босими ногами ходив по нашій волинській священній землі. Я хочу сьогодні подякувати вам за прекрасний, чудовий, милий в нашому серці і душі концерт. Я хочу подякувати тим, хто прилучився до його частини організаційній, мій колега, начальник управління культури і туризму. Я хочу подякувати своїм працівникам, і особливо Юрію Міфоджу Горбенку, який, я надіюся, вручить сьогодні деякі від нас нагороди для артистів. Я хотів би сьогодні, користуючись нагодою, щиро подякувати вам, ваше високопреосвященство, пане Владико, за те, що ви всі Пресвяті Отці, за те, що ви знайшли можливість сьогодні побувати на нашому святі, за те, що ви благословили наше свято. Ну, якщо вже сам пан Владика благословив, то свято сьогодні дійсно починається. Але не забудьте, в неділю закінчується. Понеділок – робочий день. Я, пане Владико, хотів би ще раз вам за все подякувати, вам хорошого, міцного здоров'я, тим, хто є поруч з вами, тим, хто несуть нам віру. Я думаю, що та ікона, яку ви нам подарували, вона амофором буде покривати нашу волинську землю, буде допомагати нам у вирощенню високих, гарних врожаїв. Спасибі вам і прийміть від нас наш святий хліб. Любі мої, рідненькі, дорогенькі, ось та наша нещасна Україна себе плаче, працює, стогне, молиться і надіє, так як сказав брат Анатолій, пройшло дитинство за ці хвилини, босоногі наші з вами, хто старший, молоді наші діти того не знають. Я сидів і від душі сміявся, і від душі ридав, згадавши колишні весілля, об жінки, вечорі українські, коли видиш, бувало, і чуєш і там, в кінці села, спів. Нема того. Це все, що ви бачили, воно вже проходить. І, мабуть, на жаль, ми його не вернемо. Тепер наступає все нове. З-за кордону чуже. Нерідний, але чомусь люди ліпляться до нього. Ви бачите, та вся музика, народна пісня, вона веселить і бадьорить.
і надихає на роботу, а сучасний тільки дригає, вибачте, рве, руйнує, нервує. Тому я прошу всіх вас, не гніваймося одне на одного, хай не ділять нас, єднаймося, тримаймося єдності Бога, єдності церкви, єдності віри. Земля – то наша мати, ми її діти, Бог – це наш тато. Мені дуже приємно сьогодні, я весь день сьогодні віддав, щоб побути з вами, бо я від вашої плоті і крові, від ваших кісточок, я частинка ваша, люби мої, волиняни. На жаль, нема в мене слів, але я надто вас люблю, як Господь благословить. Я маю відлетіти вівторок на святу землю в Єрусалим. Це вже вкотре я свою бідну голову прихиляю до гробу Господнього і коліна своїх уже втомлених 60-літніх ніг і знову буду просити Бога за рідну мою, дорогу, любиму, колиську мою Волинь, за Україну, за вас. Я не лицеміру, я ваш, а ви мої. Я радий, що сьогодні тут разом з вами. Дякую вам за хліб, дякую всім за любов вашу, за віру, за те, що ви молитесь і трудитесь. Хай Господь благословляє життя ваше щастям, здоров'ям, миром, злагодою, любов'ю, вірою, надією, врожаями і щасливим довголіттям для Божої слави, для користі нашого народу, для користі нашої держави, вам на утіху і вашим діткам та онуким, онукам для науки. Ось вона та наша школа, ось вона та наша духовність, дуже мудро. Церква теж, хоч вона не участвує в таких фольклорах, але вона їх благословляє. В церковному уставі сказано, коли є весілля, священник, пресвітер приходить на весілля після вінчання, всі разом моляться, сідають до трапези, священник виголошує тост, вітальне слово, а потім написано в уставі, «Ігда приходять і гральщики», і скоморохи, оце на скрині, з веретеном, з кужілкою, з вилками, рогачами, з мисками, ложками, і ще переодіті всякі. Це були народні сміхотворці, скоморохи по-древньослов'янському, і гральщики. Тоді священник благодарів Бога, написано в уставі, уходить во свояші, іде до своїх, до своєї родини, а людям, трударям, оцим людям, які на полі і гній, і землю, і все ворочають, церква благословляє повеселитись. І ви бачите, які цікаві зори наших тих українських танців. То, простіть, не американська дригалка, а це наше. Подивіться, як гарно хлопці і дівчатка. Це ж треба де рукою махнути, де ногою ковернути, щоб воно все було в лад, все в толк. Отож я дякую всім вам. Я безмежно люблю ось таке народне. Я колись хотів бути артистом. Ну, краще я, мабуть, таки вибрав, став монахом і священником, а тепер ще і непутьовим, але єпископом. Я живу цим. Я таємно в келії маю телевізор, ой, вибачте, телевізор. І коли ось таке щось гарне, наше, я його з плачем дивлюсь, з радістю. І якщо ви засняли цей концерт, я вже прошу, подаріть мені оту штучку, як вона називається, не знаю, кругленьку таку, диск чи як там, чи блеск, не знаю. Подаріть мені, я буду інколи споглядати і радіти. Це теж надихає мене жити, трудитись. Хай Бог благословляє вас і наш рідний Волинський край, і людей наших, і Україну нашу. Хай Господь і Божа Мати своїм амафором материнської любові
і ласки, і далі покриває наш край, Волинський і нас, хай обминають нас катаклізми і невзгоди, політичні встряски, хай Господь дає нам все, що необхідно. Я щиро дякую усім вам і тут, що переді мною, і вам, дорогі мої, чудотворці волинські, дай Боже творити на землі і піднімати настрій у душі. Спасі вас, Господи! А зараз до слова запрошується заступник начальника агропромислового комплексу облдержадміністрації Горбенко Юрій Мефодійович. Шановні друзі, я дуже коротко хочу висловити приємне задоволення, що сьогодні ми стали свідками поєднання, свідками свята душі, поєднання праці і пісні. І не було б нашої увінченої праці піснями, якби не було тих, хто творить цю творчість. Я від імені обласного управління сільського господарства хочу висловити головну вдячність, Анатолію Колонець сказав, керівництву управління культури облдержадміністрації. Але крім керівництва, ще є ті, хто творить це. Це один із самих таких натхненних наших постійних супутників, кругом, де ми буваємо на виставках. Це народний аматорський фольклорний гурт «Чачка» навчально-методичного центру культури Волині. І за багаторічну плідну співпрацю та участь у концерті, присвяченому Дню працівників сільського господарства, дозвольте вручити цю грамоту і квіти в особі Вікторії Мельничук, творчому натхненнику і організатору цього колективу, нашого дійства, нашого свята. Я її цілую, обіймаю, вона мені не давала жити, свято робила вона з нами разом. На цьому концерт, присвячений Дню працівників сільського господарства, закінчено. Дякуємо всім за увагу, до нових зустрічей!